Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні буде, безумовно, одна з таких, тому що нашим гостем буде людина, яку я точно знаю, що вам подобається слухати, тому що насправді бути хорошим прогнозистом – це історія не про вміння заливати сечу в очі, як деякі взяті там Арістовичі і Ко. Ні, це вміння, використовуючи свій досвід, використовуючи свої знання, видати дійсно більш-менш реалістичний варіант розвитку подій. Це якраз те, що пан Віктор Бобаренко, відомий український викладач, політтехнолог, публіцист, громадський діяч, вміє робити як ніхто. Добрий день, пане Вікторе. Доброго вам здоров'я, доброго здоров'я. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Ну і от, власне, як завжди, ми ж з вами так спілкуємося, раз десь так в два з половиною місяці, так знаєте. Я називаю наші ефіри, знаєте, як вимірювання такого градусу суспільного, скажімо так, стану на цей момент. Ну, от мені здається, настав час. Ми з вами говорили десь в кінці квітня. Зараз у нас вже друга половина липня. Якраз є про що поговорити. Пройшло знову ж таки кілька місяців. Є про що поговорити, безумовно. По-перше, от питання до вас, знову ж таки, тим більше як до викладача, людини, яка часто має справу з купою конфліктогенних людей, яким є молоді люди. Не знаю, мені здається, що кількість от... Тобто кількість реально конфліктів в українському суспільстві почала зростати просто з лякаючою кількістю. Це об'єктивна історія, тобто люди втомлюються, люди більш агресивні, у людей закінчуються якісь моральні там, не знаю, запаси. Чи це якось не випадково? От ваша точка зору. Впевнений, що не випадково. Мало того, ми бачимо зараз, що блогерство, да, з'їдає десь журналістику фактів, журналістику даних, тому що за стандартами BBC треба брати там, розказати факт, а потім взяти одну думку, другу думку там опонентів і ще третю думку експерта незалежного, то зараз всі ці все мали на увазі. Я кажу, я блогер, я художник, я так віжу, і я вже ж давно, я не знаю, як ви, Богдане, але мене, коли там намагались 6 червня вітати з ним журналістики, я кажу, ні, я колись там півроку побув журналістом, я не журналіст, я публіцист, це різні речі. Ну, пане Вікторе, якщо ви... Я навіть більше того, я іноді і пропагандист, да? Мало того, я антипропагандист проти російської пропаганди. І вони нам совують свої наративи, а ми їм свої. Так само і всім, і знову ж ви мене заявили політтехнологом, то я більше політтехнолог, ніж політолог там, чи ще хтось. Да? Політтехнолог – це той, хто свідомо хоче нав'язати свою думку. І я тут не є виключенням. От. І моя свідома думка, що Путін – це ясне діло, що російський народець болен. І мало того, що не тільки русський, а російський. І ми тут з вами вже розбирали, в чому тут відмінність. Да? Так. От, відмінність є, але в тому числі я це свідомо наголошую. Там, а вони кажуть, як кажуть, якщо ти журналіст, докажи, там посилайся. Та нічого я не хочу там нікого посилатися, я, просто це знаю. Пане Вікторе? Ти суспільство. От буквально два моменти, дві ремарки. З приводу Дня журналіста, я вважаю, що святкувати для українських журналістів день, який створений указом Леоніда Кучми, це, м'яко кажучи, це, знаєте, якби проститутки святкували день, любві і вірності, при всій повазі. Тобто, ще раз, людина, яка, не довели до кінця, але, знову ж таки, ми всі пам'ятаємо... Ми знаємо, що стали в Гангадзе. Да, тобто, як можна святкувати цей день? Я вже мовчу, що це, в принципі, радянщина, святкувати такі дні. А другий момент, то чому я вас політтехнологом назвав? На мій погляд, політтехнолог набагато більш висока категорія людей, ніж політолог. Чому? Тому що політолог у нас зараз... Бо ви, я поясню, політтехнолог – це не той, хто там комусь нав'язує свою думку. Ви людина, який спеціаліст з виборчого процесу, грубо кажучи. Політтехнолог – це людина, яка знає, як проводяться вибори. І в усіх смислах цього слова. Тому це не просто поляпати язиком на телеки, коли тобі там заплатили 50 гривень, щоб ти там, більше, 500 гривень за ефір і так далі. Ні, це людина, яку наймають для того, щоб зробити, це нормально. Подивіться фільм «Хвост виляє собакою» в «Екзодок». 15 виборів, і тільки двоє програних. От, власне, от тому я вважаю, що політтехнолог – це дуже рідкісне явище, і воно далеко не таке розповсюджене. Все, вибачте, передаю вам слово назад, це так просто хотів додати до ваших слів.
Ні, так я про те, що з чого ми почали, да, там що твориться на звідки вони і куди беруться, звідки беруться, куди діваються. От зараз тенденція, я думаю, пряма тенденція для того, щоб знову ж, чому ми почали про ЗМІ? Да? Колись я в «Українській правді» викладав якісь свої статті, у мене було по 100 тисяч переглядів. Зараз там максимум 20-30, а в кращому, це в кращому випадку, а так 10. Тобто з'явилося, крім такої платформи, якою колись була «Українська правда», з'явилось «Цензорнет», «Лівий берег», «Нове время», да? Газета UA і там, можливо, ще кілька потужних видань, принаймні про «Цензорнет» або «Лівий берег» не будемо сперечатися, да, що це потужні такі. Я точно не буду, пане Віктор, я там працюю. Я що і хвалю, щоб вибити з вас потім 100 грам і пончик. Правильно. Так от, я про те, що і тепер хтось новий не дивиться, заходить на «Українську правду», а хтось на «Цензорнет», а хтось на «Нове время». І таким чином розпорошується увага. І кругом, і так само блогери розмили фактично ЗМІ. Ви знаєте, що регіональні ЗМІ, от, наприклад, в тій же там Сумській області, да, там, чи в Полтавській, вони тримаються виключно на грантах. Виключно на грантах. Коли якісь районні газеті, там «Правда Білопільщини», там чи якісь там ще щось, грант, який утримує, умовно, там редактора і ще одного журналіста, да? Тобто, щоб вони отримували зарплату. Тільки на цьому тримається. Вони б уже давно всі, почили в боги. От, те саме там. Зараз безліч грантових конкурсів, які дають по чуть-чуть там місцеві журналістики. Немає вже місцевої журналістики без грантової підтримки. Вона додихає там. Щоб якась «Правда Білопільщини» виходила, це має бути там 1500 хоча б підписників. У них є 1500 підписників, але у них є ще грант за те, щоб вони виживали. От, і власне блогерство, да, і скажімо так. У Віктора Бабиренка або у Марини Данилюк-Ярмолаєвої лайків більше, ніж в підписників будь-якої газети на Сумщині. Ви розумієте? Ну, це дуже погано насправді. Хоча, якщо Білопільщина, ладно, от те, що... Я про що? Це не те, що там я хвалюсь, що дивіться, які ми круті, да? А це, насправді це погано. Але це так є. Так є. І я думаю, що скоро і на Заході будуть жити ці «Вашингтон Пост», «Нью-Йорк Таймс», вони будуть жити тільки з грантових грошей, а не з того, що хтось вранці до сніданку цю газету отримує і перед тим, як попити кави і поїхати на роботу, він там прочитує передовицю того ж самого «Нью-Йорк Таймс». А от тут, пане Віктор, я з вами чуть-чуть не погоджуюся, тому що, розумієте, тут я вже з свого боку можу сказати про питання в тому, що американські ЗМІ, та й, в принципі, європейські ЗМІ, вони зараз, до речі, треба їм дати належне, вони прекрасно змогли вписатися в новий світ, в якому сенсі. Вони продають свій контент. Тобто, грубо кажучи, якщо ти хочеш там отримувати якісь там стандартні речі, там стандартна стрічка новин, ти її отримаєш. А от якісь важливі публікації, ти хочеш їх першими, чи ти хочеш якийсь ексклюзивний контент, плати, воно зовсім не так дорого коштує. Те ж саме, що ти купував газету в кіоску, тепер ти заходиш і купуєш, умовно, там, на рік доступ до контенту «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон», ви розумієте. Так само я там, підписаний на «Нью-Йорк Таймс», так само я підписаний, наприклад, там на «Нове время» в Україні. Підписаний. Угу. І ця підписка скількись коштує. Да, я підписаний, але це я. І це ви, Богдане. А ви впевнені, що там, тьотя Груня якась чи дядя Вася буде підписуватися? Я ні. Я впевнений, що не буде. На жаль. І тому, тому що ж у нас всі ж заднім числом вже ж... молодці. І тому я кажу, що скоро, як би ми там не насміхалися з Арістовича, але у Арістовича там мільйон підписників, і коли він там з Фейним говорить,
я розумію, що це треба молоко пити, щоб вміти слухати Арістовича, да? Але у нього переглядів там по півмільйона. Да, є таке. І, а скажіть, який телеканал? Може, прямий телеканал пережене? Власне, ну, там русні діло. Багато, пане Вікторе. Дуже треба, до речі, про Арістовича, я завжди це підкреслюю. У Арістовича більша половина аудиторії – це русня. І це теж треба дуже чітко розуміти. Він завжди цим перевірує, що це українці. Ні, це в більшості все-таки русня. Вибачте, важливий момент. Ну, да, погоджуюсь. У нас з вами українська аудиторія, і, знову ж, ми говоримо українською, хоча б, якщо б ми запіли на великоруському язикі, у нас би підписчика, мабуть, стало більше. Але ми свідомо говоримо українською мовою. Ми свідомо говоримо, що якщо якийсь дядя Ваня з Рязані хоче нас слухати, то ну хай слухає і вчиться розуміти українську мову. Принаймні, це буде через скількись років мовою Рязанської адміністрації, так? Ну, в гарному сенсі. То, ну, треба звикати дяді Вані із Рязані. Але ми ж зараз говоримо про тенденцію. Да? Я от студентам кажу, що усі узагальнення неправдиві, але узагальнення важливе, тому що воно показує тенденцію. І тенденція така, що ЗМІ завмирають. Знову ж, у нас швидше, ніж на Заході. І знову ж, елітні Washington Post і New York Times, вони витримаються, тому що у них, по-перше, будуть гранти, у них будуть донати. І знову ж, залишається якась кількість джентльменів, які вважають, що перегляд, верніше, що попити каву зранку має бути дорівнює переглянути New York Times в друкованому вигляді. От, і тому, коли я там подорожую по, ну, останнє, де я був, в Лондоні до війни, от, то я там бачу, що є розкладки з газетами, з друкованими. Але в Україні воно пропадає все більше і більше. Ну, і ми мусимо це, ну, констатувати як факт, що чим далі. Але в чому тут перевага? Можна я скажу? Можна зараз скажу? Так, будь ласка, пане Вікторе. Тому що дуже часто кажуть, да, тому що дуже часто кажуть, ну, Вітя, от ти там у нас відсутній інститут експертів, а ти кому довіряєш? Я кажу, стоп, я довіряю окремим експертам в окремих галузях в окремий час. Я от можу там слухати, дивитися Богдана Буткевича, тому що мені, ну, мені це прикольно, да? Особливо коли з Маріною, да? Там, ну, от, я дивлюсь, я запав там і все. Але, наприклад, там, типу, я дивлюсь Арістовича, це інша тема, я дивлюсь, ну, щоб побачити, як же... Це робота буде, ваша, так? Пане Вікторе, це дивитися. Так, це моя робота, за це треба давати молоко. Я навіть слідкую за Гіркіним, за Медведєвим, ну, за от цим всім. Конопляне молоко треба давати, тепер вже можна. Щоб будь. І це, ну, це займає там 4-6 годин мого дня, кожного дня. От, але по великому рахунку, якщо спитаєте, а кому я довіряю? Ну, я от довіряю тут оцим. Тобто в футболі я довіряю, там в мене є Олег Ачкало, він знає, коли, як зіграв Гондурас з Сальвадором там в 1966 році, от там ще щось. От, я довіряю навіть доктору Комаровському, але в питаннях, які стосуються ну, педіатрії. Да. Але якщо Комаровський починає говорити про політику, мене тошнить. Да? Там, я переключаю, там, Комаровський, іди лісом. От, тобто ми розуміємо, щоб сформувати інститут експертів, треба розуміти, кому ми довіряємо. Раз ми не довіряємо політикам, а в більшості своїй українці не довіряють політикам, вони по наїтію, да, там, типу, ну, давайте, цей захотів увидіти мир в глазах Путіна, давайте про нього. А той, у того був бізнес на крові, у того там, типу, Липецька фабрика. Ну, люди не довіряють, як правило, політикам, крім феномен, коли вони все одно довіряють Зеленському. Ну, це феномен. Це треба розглядати цей феномен окремо. От, але між тим, у нас всі по наїтію дивляться єдиний марафон і чомусь йому вірять. Ну, як можна, ну, якщо ви скажете, ну, якщо мені хтось скаже, я вірю єдиному марафону, я думаю, о, блін, як все запущено.
там, ну, цю ж людину, де треба десь відправляти лічити, правильно? Ні-то так. Зрозумів. Ну, добре, я просто, повертаючись до теми, я от що хотів спитати, ну, в плані конфліктогенності і так далі. Дивіться, ну, мене от особливо, ну, от розумієте, з якої точки зору це дуже сильно турбує. З одного боку, ясна справа, що війна затягується, ясна справа, що всі втомлюються. От, і риторика просто «давайте там єднатися», ну, на жаль, вона не працює. І це дуже погано, що вона не працює, тому що, звісно, було би класно, щоб ми могли підтримувати такий стан єдності суспільства, який був умовно березні 2022 року, наприклад, чи березні-квітні. Да? От, але проблема в тому, що от у нас зараз починається. Ну, от, я не знаю, чи можна це називати підготовкою до виборів, але от ми дуже чітко бачимо, що розкручується кілька от таких от дуже чітких тез. Перша, яка мене дуже хвилює, її запускає влада, що, по-перше, всі, хто критикує владу, це всі парахаскот, агенти Кремля, ну і, відповідно, проти них накручується величезна хвиля ненависті. З іншого боку, скажімо так, прихильники, ну, також дійсно є Петра Порошенка, вони теж окуклились таку, знаєте, єдину організацію, назвемо це так, яка постійно просто займається таким системним хейтом і теж нічим більшим. З іншого боку, є величезна сіра маса, скажімо так, людей, які не визначились, які просто втомилися, які, я так розумію, взагалі хочуть про війну забути, чи що вони хочуть, я не знаю. Ну і все це, чесно кажучи, є дуже не таким живильним середовищем для російської псошки, для постійного якогось, знаєте, щоб там в кінь сірник, і люди одразу один одному в горлянку вчіпляються. Чи не здається, чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою, чи, ну, чи є це загрозливим, скажімо так, для того, щоб це вже почало впливати на хід бойових дій і взагалі на те, наскільки українське суспільство буде готове до дуже довгих випробувань, які, на жаль, продовжуються? Я зараз от, не сум говорю з вами, а з однієї громади, яка, ну, 12 кілометрів, от зараз я знаходжусь за 12 кілометрів від Росіївки. Ух ти, йо-моє. Від сусідушек наших, да. Мало того, вчора я був ще ближче, і весь час було бухкало. Люди звикли. Так от я вам кажу, що, ну, от, сидить у мене, я провожу діалогові сесії, ну, без подробиць, да? Провожу, і, да, 30 людей сидить, і я починаю гратися з того, що запускаю таку тему. Стоп, а давайте от проведемо міні-дослідження. І це громада, яку кожного дня обстрілюють, ну, хай не кожного, сьогодні там те село, завтра те, ну, громада сільська, да, там на, да, 7 старостинських округів, там десь до 20 населених пунктів. Ну, сьогодні село А обстріляли, завтра село Б, але, ну, кожного дня кудись прилітає. Кожного дня. Немає такого дня, щоб не прилітало. Я кажу, ну, от ви зібрались, в тому числі старости старостинських округів, директора шкіл там сидять у мене. Ну, тобто не просто там бабушка, яка там гичку десь там кришить, да? От, і я кажу, окей, давайте, всі ж ми хочемо перемоги, якою ви вважаєте перемогу? І даю 4 варіанти відповідей. Перший там, типа, ну, статус-кво. Ну, от, миримося тут же і зараз. Хто десь зупинився, от, ну, як по версії Путіна там чи Лаврова, той і все, тут зупинились і хорошо. Да? Окей, це перший варіант. Другий варіант, це коли вони відступають на те, звідки прийшли 24 лютого. Тобто 24 лютого, ну, станом, типа, 23-го, да? Це другий варіант. Це ж ціна перемоги. Що ви вважаєте перемогою? От, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Там вихід на кордони 91-го року, умовно. І четвертий варіант – це горить Москва і палає. І от як ви думаєте, за який варіант в громадах, і таких громад 18, я всі їх об'їхав, ну, по одному проєкту, да? З 18 громад, у всіх 18 однаково, Боже упасі, щоб ви подумали, що щось по-різному, однаково, який варіант вибирають? Вибирають третій варіант, вихід України на кордони 91-го року, це десь 80-90% в кожній громаді. Ну і трошки ще є оптимістично налаштованих людей, як ми з вами, які кажуть, ні, перемога – це коли Кремль згорить. Але ніхто, повторюю, взагалі мені ні разу не попалась людина, яка принаймні при інших людях каже, що а ми за те, що, ну, давайте зупинимося, де зупинимося.
наше суспільство не просто готове воювати, тому що да, дуже легко воювати десь в Вінниці чи в Хмельницькій, чи откуда там Коля ото приїхав, Закарпатський котел, да? Ну, це, який як його, котлета. Да? Ну, да, тіщенка. Да. Там, там дуже легко бути патріотом. А ви уявляєте, що це, це мені розказували, ну, навскидочку, Білопілля, де вчора трьох людей вбило. Кошмар. І Білопілля каже, ми не здамося, ми вважаємо перемогою виключно вихід України на кордони 91-го року. І це там із 30 людей 25, каже. Ви розумієте? А ще троє каже, ні, а ми ще вважаємо, що треба, щоб Кремль згорів. І тільки двоє там, ну, не знають, як відповісти. От, щоб ми приблизно знали про наше суспільство. Наше суспільство готове до довгої війни. Питання номер два. А наскільки довго буде готова армія до довгої війни? От. І питання номер три. А Росіюшка готова, так як і ми, до війни, до переможного кінця? І я знаю точно, що зараз в Тамбові, в Рязані точно готові. Але чи готова їхня армія? Яка не має ротації? У яких є проблеми, у яких є, блін, Пригожинська змова, у яких є ото знятий Попов, там, типа, там то-то-то-то-то. І тому ми можемо, ну, з великою ймовірністю, ми ж прогнозісти, да, Богдан, ми можемо з великою ймовірністю сказати, що російська армія посипеться перша, російське суспільство друге. Завжди армія сипеться перша, а другим сипеться суспільство. Чому? Ну, от, та, ну, от на поверхні. Російська імператорська армія в 17-му році, ще Керенські, всякі Дучкові, Гудкові, блін, там, типа, і же з ними, Савінкові, готові кричати, там, типа, війна до побідного кінця. А вже більшовики розпрагували, ну, армію, і мужик думає, там, штик в землю, мир народам, земля крестьянам, так, фабрики робочі. Ну, все як воно і вийшло. І тут так само буде. Тобто, перша сипеться армія, коли ще суспільство готове воювати. Так завжди. Тому що в суспільстві дуже класно зараз розказувати, там, блін, там ми за війну до побідного кінця. А ви пробували в листопаді або в березні, ну, що я кажу, я прив'язку кажу, що армії сипляться або на початку зими, або в кінці зими. Ну, безумовно. Початок зими, листопад, коли за шиворот капає, коли починається воші чи сотка, а тут ще арта противника, блін, донімає, і хочеться до жонки, до мамки, ну, хочеться, блін, просто хочеться в якийсь комфорт. От. І тому обидві армії в листопаді, всі солдати будуть думати, блін, коли ж воно закінчиться. Але у наших солдат мотивації більше, ніж у русні. То що у русні мотивації дві. Мотивація номер один дуже проста. Бабки. Ну, так і у наших. Нашим теж на нулі платять не слабо. Мотивація номер два – те, що називаємо ми солдатське братство, да? Там, типа, ми спина до спини з автоматами, і нам з Богданом треба вижити вдвох, і тому ми будемо відбиватися від всіх, вплоть до того, що там, типа, ну, ми, от наше відділення, да, наш рій, там, чи наш взвод, чи наша рота, і все. І як ото, як в бригаді в них і в русські, да, от ми, як Саша Білий, і весь мир проти нас, да, як він так же ж він казав, і от весь мир проти нас, да. От солдатське братство ніхто, ну, не відміняв. І я впевнений, що не у всіх військових частинах, але в певних військових частинах на Росіюшки таке є. От, вони теж, ну, от, і от у них дві мотивації. Перше – солдатське братство, друге – бабки. А у нас більше мотивацій. А у нас мотивація, друзі мої, ще в тому, що у нас же за спиною, от у мене, да, за спиною ще ж моя сім'я. І я знаю, що якщо я пропущу орків,
то що буде з моєю жінкою, що буде з моїми дітьми? Очевидно. Я знаю, що це нічого класного не буде. Вибачте, пане Вікторе, я от це таке, бо про армію то от таке, це окрема історія, тут це окремий момент. Мене, чесно кажучи, більше зараз цікавить налаштування українського суспільства. От ви правильно дуже сказали, що у нас от дуже цікаво, що навіть на Білопіллі нещасному, яке кожен день там криють з усіх боків ці тварі. Але от люди хочуть, і дійсно, це ж не тільки Білопілля, он великі всі опитування, які там всі соцконтори наші публікують, показують, що дійсно є стала і абсолютно фантастична цифра там під 90% людей, які хочуть і вірять, і вважають, що треба воювати до там кордонів 91-го року. Власне, це не дивно, враховуючи, що останні мінімум 7-8 місяців влада проводила чітку інформаційну політику і операцію таку, і постійно це неслось кожного утюга про те, що ми будемо тільки так, і це каже Зеленський і так далі. Воно ніби і правильно під час війни так говорити, тому що, ну а як, інакше смислу нема. Інша справа, наскільки, скажімо так, б'ється те, що говорить влада, і те, що вона робить для того, щоб так було, і щоб ми могли і мали змогу воювати до цих кордонів 91-го року. Це окрема велика теж тема історії. Тут у мене питання наступне. Дивіться, я не знаю, знову ж таки, дуже цікава ваша оцінка. Наскільки зараз вже почалися ці процеси? Тому що, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, як влада обіцяла нам постійно, що вже ми в травні зайдемо в Крим, потім там буде Ялта. Ну, всі пам'ятають ці абсолютно ідіотські прогнози. Досі не розуміють, для чого це було трендіння, але воно було. Цього, ясна справа, не буде. Була величезна операція контрнаступ, причому таке враження, що основним її джерелом була не тільки Росія, а й внутрішньоукраїнське суспільство. Абсолютно вже очевидно, що контрнаступ, ну, для всіх, для нормальних людей це було з самого початку. Очевидно, що він не може бути легкою прогулянкою, не буде більше ніяких харківських операцій минулорічних. Це буде те, що зараз ми бачимо. Дуже чітке, але криваве, довге прогризання дуже великої ошеломленої оборони росіян, і що ніхто швидко нікуди не побіжить. Це вже очевидно. І от у мене питання, чи не наступить той момент, коли українське суспільство може не зламитися? І головне, чи нема уже таких ознак, що наша чудова влада, яка насправді, в глибині душі, і особливо після натівського саміту, розуміє, що для того, щоб виграти цю війну, треба помінятися самій. А чи готова вона це помінятися, це вже інше питання. Так от, чи не починає влада розуміти, що, ну, навряд чи вийдуть кордони 91-го року, і не починає вона через таких людей, типу Арістовича, запускати вже ідейки про те, що, ребят, ну, то, якщо ми на Чонгар вийдемо, далі пофіг уже, Крим, Донбас, а там головне, щоб нас НАТО взяли. От цікаве ваше спостереження і про людей, і про політиків, і взагалі по цій темі. Да, дуже довго думав про це, мало то там радився там з спеціально навченими людьми і готовий доповісти. Стосовно замориться чи не замориться українське суспільство. Рано чи пізно будь-яке суспільство втомлюється від війни. Мало того, Путін ставить ставку на те, що ми заморимося швидше, ніж вони. Що ми скажемо, та ладно, блін, добре, забирай вже собі Крим, Донбас, там, я-то думаю, що ми південь зараз відіб'ємо до осені. Сподіваюся. Але вони скажуть, що да, зупиніться там на Чангарі і Перекопі, і все-все-все-все. Мало того, але ж ми розуміємо, Путін, рівень стратегічних можливостей і передбачень Путіна, да? Це той чудак, який хотів там, Київ за 4 дня, там умовно, там, або його друг Лукашенко казав, там ми до Ла-Манша за 4 дня дійдемо. Ну, ми розуміємо, да? Але між тим, Путін думає, що ми заморимося швидше, ніж росіяни. І це його стратегічна помилка. Але поки що він думає так. Мало того, Путін думає, що замориться Європа і замориться, скажімо, ну, те, що ми називаємо цивілізованим світом, G7, там, НАТО, там, Євросоюз плюс НАТО. Там, от, і вони, я маю на увазі зараз Кремль, вони думають, що там заморяться швидше, що їхнє суспільство заморяться і почнуть вибирати не тих. Ну, там, наприклад, там, у Франції там Ліпеншу виберуть, там, чи у Німеччині оцих, господі, як вони називаються, ну, німецькі браття, там оце альтернатива, німецька альтернатива, да, що популістів будуть вибирати, які будуть казати там, типа, ні-ні-ні, менше допомоги Україні. Знову ж вони сподіваються, що виберуть Трампа, а Трамп там, ну, популіст абсолютний, який там скаже, що там, типу, я Зеленському скажу, закінчуй війну, він закінчить війну.
Тобто у Путіна вся стратегія, нинішня стратегія війни побудована на тому, що він нас пересидить. І це помилка. От, ну хай дурень думкою багатіє, хай він багатіє думкою. От, що стосується нас, то я би сказав таку от цікаву штуку і несподівану. Для багатьох всі ж думають, що Володимир Олександрович герой, бо не втік. От, а перед цим він, пам'ятаєте, в 19-му році казав, там, договоримся посерединки, увіжу мир в глазах Путіна, там, то-то-то-то. Володимир Олександрович Зеленський дуже електорально залежний. На росіюшки кричать, що він наркозалежний. Ну, я за це не буду казати, бо не знаю. От, і якби не експерт. Але те, що електорально залежний, так це 100 порцій. Так от, Володимир Олександрович звіряє свої опуси, свої всі відосики з суспільством. І от він бачить те, приблизно, фокус-групи, коли вони проводять, те, що я вам розказав. Те, що я розказав. В Білопілі з 30 людей 25 готові за війну до побідного кінця. Ну так це ж добре для Володимира Олександровича, пане Вікторе, так це ж добре для Володимира Олександровича. Так, да, але я хотів би вам сказати, що якби було навпаки, якби в Білопілі 25 із 30 людей кричали там, типу, ні-ні-ні, ми готові там заміритися тут же, хай забирають Крим навсігда і Донбас навсігда. І Володимир Олександрович тут же би перестроївся під цільову аудиторію. Тобто, і отут я думаю, що десь в Кремлі прораховують теж, що думка Зеленського, ну, верні, відосики Зеленського завжди будуть під більшість. І якщо більшість, ну, то есть Зеленський мімікрує під більшість. Хочете бачити мир в глазах Путіна? Я з вами. Хочете, щоб Путін здох? Я з вами. Тобто він завжди з більшістю електорату. І оце треба, щоб ми це розуміли. Зеленський завжди там, де більшість електорату. Він артист. Він показує п'єсу. Якщо ви хочете комедію, він зараз вам влаштує комедію. Ви хочете трагедію? Так він класний трагік теж, як виявилось. Ми ж всі думали, що він комік і клоун, да, там його називали там клоун. А він трагік, він трагічну роль зіграв краще всіх там. Він тепер там, за словами Арахамії, великий лідер сучасності. Але насправді я хочу, щоб ми зрозуміли правду про Володимира Олександровича Зеленського. Він за те, що думає більшість людей. Якщо більшість людей зараз за війну до переможного кінця, і Володимир Олександрович, якщо десь у нас посиплеться суспільство, і хтось скаже, та блін, хай забирають Крим, аби нас не трогали, і Володимир Олександрович тут же, і ще раз скажу, тут же він буде за цю позицію, Володимир Олександрович завжди з більшістю, от, тому що він хоче зберегти владу, і власне так його саме налаштовує і Офіс Президента, і Єрмак. У Володимира Олександровича нема власної думки, він флюгер. Він просто нос по вітру держить, як суспільство, так і він. От. І від цього ми мусимо і скакати. І тому ми мусимо з вами, наприклад, знаючи, що така біда-бідушка Володимира Олександровича, ми мусимо говорити про те, що налаштовувати громадську думку. А ми з вами тільки що поговорили про те, що громадська думка змінна, вона змінна. Ми вчора, наприклад, хотіли за війну до побідного кінця. Це знаєте, як да, війна до побідного кінця, ну це як у мене одна, ну скажімо, близька знайома, да? І у неї чоловіка поранили. Вона така, там, вона за війну до переможного кінця. І тут я кажу, ну, зараз вилікують твого чоловіка, і він піде знову воювати. Заходить же ж в Крим, треба. А вона каже, та нафіг треба мені той Крим. Бачите, уже і злам. Уже і не потрібен їй Крим. Потрібно, щоб чоловік живим залишився. І от з таких маленьких там нюансів у нас і відбувається там поляризація суспільства. Поки що, і ще раз, 90% за те,
І всі це свідчення, мало того, ви ж про Білопілля, про Ямпіль, про Глухів чули, да? Так. Про Шостку, про північ Сумської області, те, що я вам можу доповісти, що 90% навіть оцих громад, які кожного дня обстрілюють, вони готові за війну до переможного кінця йти. І це ми маємо те, що маємо. І Володимир Олександрович під це підлаштовується. Це не тому, що він там типу самий героїчний. Він не налаштовує суспільство, він підлаштовується під суспільство, під суспільну думку. От і все. Ну, розумієте, пане Вікторе, знову боку, ви, звісно, праві. З іншого боку, тут треба розуміти, що він же сам, вони самі цю тему прокачували. Тому, скажімо, вони зараз отримують в тому числі і результат своїх дій. Але от я просто про що кажу. Можна я тут скажу? Можна я, Богдан, тут скажу? Це те, що колись сказав Ніцше, да? Про в цій своїй пісні «Заратуштри», що коли ви... дивитесь безодню, безодня дивиться на вас. Так. Безодня починає вдивлятися в вас, точніше, якщо там цитувати правильно. Так, безодня вдивляється в вас, да, так само. І виходить, що десь суспільство впливає на Зеленського, і Зеленський якось впливає на суспільство, тобто це, да, безодня напряму дивиться в вас. І, на щастя чи на жаль, у людей так і є, так і є. От, і ми формуємо думку там, в тому числі, а як воно буде. От, якщо ми з вами скажемо, що там, нашим, в тому числі, слухачам, скажемо, так, а ми не здамося. Угу. Ну, наприклад, і от я, Віктор Бабиренко, який там не втік в першого дня, коли, в Сум потікали вся адміністрація, СБУ, поліція, я залишився, да? Ну, я знав, що ми переможемо. Так я і зараз знаю, що ми переможемо. Я знаю, що ми їх пересидимо. Тому що у нас мотивації більше. Просто більше, ніж у Кацапні. І все. Я звиняюсь, що я таке. Може, такого не можна у вас? Нужно це казати, пане Вікторе. Що значить не можна? А як? Я маю на увазі, що може треба казати сусідушки там. Та ви жартуєте зараз, пане Вікторе, правда? Чи можна казати Кацапня? Нужно це казати. Причому бажано ще й з такою ненавистю, правильною долею ненависті. А як їх називати, цю мразь? У мене ненависті у них. От, а як по-іншому цю пошесть називати? Дивіться, я просто, от, знову ж таки, якщо говорити про спільні настрої, мене от який момент дуже сильно непокоїть. Все ж таки треба розуміти, що от мені здається, чимала частина суспільства, це абсолютно не значить, що люди, які вкорінені в війну, там мають менше бажання перемогти. Навпаки, ті люди, які в війні, ми вже стільки всього повтрачали в цій війні, людей, емоцій, життів, що вже просто неможливо зупинитися, поки ми не доведемо то до кінця. Я просто розумієте, чого боюся, щоб не настав якийсь момент саме розчарування. Тому що, розумієте, неможливо ж постійно тримати емоції на рівні 90%. Тобто все одно дуже багато людей продовжує жити, воно піде. Просто люди ніяк не можуть зрозуміти, що це може затягнутися, що навіть якщо там, наприклад, перестанемо ми стріляти на певний час, потім це знов буде. Що це реальна історія, як з Ізраїлем, це буде постійно. Мені здається, не всі люди це розуміють. Я вже не кажу про владу, яка ніяк не може зрозуміти, що не можна все постійно жити тільки на західні подачки. Треба нарешті там налагоджувати своє виробництво, переводити свою економіку на військовий лад по-справжньому і так далі, тому подібне. І тому я просто боюся, чи всі люди дійсно зрозуміли суть цього конфлікту. Чи всі дійсно зрозуміли, дійсно, що не буде нічого легкого, що, і знову ж таки, багато хто досі, мені здається, не розуміє ні масштабу наших втрат, ні взагалі, наскільки незворотними стали процеси, які відбулися в нашій країні і так далі. Не станеться цього розчарування, особливо десь восени, коли ще, знаєте, депресуха осіння почне бити, а русня почне ракетками знов бити нам по енергоінфраструктурі. А дуже велике, до речі, питання, я вам хочу сказати, про те, чи дійсно ми готуємося до цього. Ви зрозуміли. Тому дуже цікава ваша думка із цієї точки зору. Чи не буде цього розчарування? Розчарування буде. Мало того, мусимо зазначити, що, і ще раз, будь-яке суспільство у війну сипеться. Але в чому помилка, на наше щастя, помилка русських, да, всяких оцих кремлівських, путінських, вони думають, що коли вони залишать нас
восени знову там без світла, без тепла, що ми поплачемося і підемо на Майдан і вимагати у Зеленського, Зеленський, здавайся. Ні. І цьому є багато історичних аналогій. В тому числі, от, наприклад, по Другій світовій війні. Там, в Другій світовій війні, коли американці розбомбили в березні 45-го Дрезден, німці не дрогнули. Тобто, американці і англійці думали, що все, після цього все, посипеться суспільство. Не посипалось. Мало того, я відкрив велику таємницю. Хіросіма, ну да, там є нюанси, тому що не всім навіть повідомили, там про що, де, ще щось, але саме суспільство, самі міста напроти Хіросіми чи Нагасакі, ну вони ж знали, що відбулося, і це їх не посипало. Всі ходили на роботу, всі були, зціпили зуби і готові були воювати за Мікадо, ну за імператора до кінця, тобто не посипались. Так само, як колись Тіт облажив Єрусалим, а єврейські матері навіть жертвували своїми дітьми, але не змагались, не здавались. І так, ну так кругом, так само колись була облога Буші, да, коли Потоцький облогу робив там. Не факт. Так само, як ті ж самі Русня в 1612 році облогою Кремль взяла, де була польська залога. І поляки не здавались. Тобто не факт, що взяли і посипались. Не факт. Але десь є, я не знаю, як це українською сказати, по-русски скажу, приділ, да? Приділ, де коли десь до якогось рубежа доходить, до якоїсь лінії, і потім починає сипатися. Да? Так само, як почав сипатися вермахт в квітні. Просто до цього воювали, воювали як один до кінця, а потім хоп, і почали сипатися. Так само, можливо, і Путін думає, що ми до якогось краю дійдемо і почнемо сипатися. Але, якщо путінці нас чують, що ні, не в цьому житті. Українці жили віками на рубежі лісу і степу, на рубежі миру і війни завжди. Це вам, не Ісландія, це вам не Норвегія, де там можна там 300 років прожити і не бачить нічого. Це навіть вам не Вологда. Коли востаннє бачили окупанта в Вологді, да, там чи Владимир чи Суздаль на Росіюшки в 1612 році, та й то в Вологді не бачили, там Сусанін не довів їх туди. От, то вони навіть не знають, що таке. А ми весь час жили в стані війни. Українці всю свою історію живуть в часі війни. До того, як вони стали українцями, а були там поляни, дрівляни, там сівіряни, твірці, улічі, да, і тоді вони жили весь час в стані війни. У нас це генетично. Жити в стані війни, то Путін, він просто полудурок. Він, не знає, він не може нас як-то змалювати. Да? І того всі його стратегічні рішення, вони помилкові. Він думає, що русські можуть пересидіти українців. Неправда. Цього не може бути. Ні. Ми пережили кілька голодоморів, устроєних русскими. Ми пережили дві світових війни. Ми зараз за весь світ воюємо. А Путін досі думає, що він сильніший за нас. Ну, це бред. Це стратегічна помилка. Ні, це навіть не бред, це стратегічна помилка. От стратегічно Путін помилився. Угу. Що у нього нічого не вийде. Чому? Тому що якщо ви стратегічно це, як от Вітязь на Распуті, наліво пійдеш, там направо пійдеш, прямо пійдеш, і от хоп, і Вітязь помилився. І він со старта пішов не туди. Пане Вікторе, і от таке заключне питання, яке хотілося б в цій годині здати.
Дуже ще одне от болюче питання. Це, звичайно, питання, скажімо так, легітимності влади. Українці – це, звичайно, дуже такі цікаві люди, в тому сенсі, що вони самі цю владу вибирають, завжди їй там дають там енну величезну кількість довіри і буквально через рік починають поносити. Ну, з Володимиром Олександровичем була та сама історія, але тут сталася війна, війна, звичайно, все поміняла. І от тут у мене виникає наступне питання. Абсолютно очевидно, що з кожним днем стає все більше різноманітної інформації про зловживання в самій владі. Звичайно, влада дуже вміло в деяких моментах, це іноді не вміло, воно намагається там перекидати відповідальність, але коли мова йде про, звичайно, в єдиному телемарафоні не розкажуть ні про Міноборони, ні про Єрмака, нічого, це очевидно. Але, тим не менше, поступово там різними манівцями люди починають про це дізнаватися. І от мені дуже цікаво, наскільки довго, як вам здається, може бути тефлоновим, так би мовити, образ Володимира Зеленського, і наскільки це важливо, знову ж таки, для успішного закінчення війни. Тому що те, що Захід уже відділяє Зеленського від українського народу, це очевидно. І саміт НАТО це дуже чітко показав. Тепер от мені дуже цікаво, наскільки український народ це розуміє, і наскільки він готовий щось вимагати, при цьому розуміючи, що не можна повторювати помилки історичної давнини. От дуже цікаво оце. Особливо, от ви часто їздите, бачите глибинний народ, тим більше глибинний народ, так би мовити, в області одній з найбільш постраждалих від бойових дій, в тому числі, тому яка кожен день страждає від бойових дій прямо зараз. Тому що кожен день по Сумщині летить величезна кількість металу. От відповідно, дуже цікаво із опертям на це, що ви можете про це сказати? От з опертям на поле, грубо кажучи, на те, що я бачу кожного дня в цьому проєкті, в якому я зараз їжджу по області, скажімо так, немає відчуття у людей, що в тому, що сталося, там винуватий Володимир Олександрович Зеленський. І навіть коли там я роблю натяки, так він же ж обіцяв, що там, що будуть же шашлики в травні, а ви в 24 лютого наїлися. А майже вся територія області була або окупована, або заблокована. Да? От, наприклад, там як Суми, Глухів, Шостка були заблоковані. Тобто навіть як ото осада, да? Але люди все одно чомусь, і це феномен для мене, я намагаюся його десь вивчати і пояснювати, не Зеленського звинувачують, а звинувачують світу, тобто там, ми ж розуміємо, що там є подонок Єрмак, що там є, непрофесійні ті-ті-ті-ті-ті, і у нас зараз абсолютно є тема обожествлення з ЗСУ і відповідно Залужного, і розуміння того, що десь якась відбулася, скажімо так, жопа в офісі президента, але це не Володимир Олександрович винуватий, це хтось. Будемо відверті, там всі там кивають, от Єрмак, і там Єрмак, Єрмак, Єрмак. І тобто виявляється, що у Зеленського є стрілочник, на якому можна перевести, що там, взагалі Володимир Олександрович герой, але у нього є там, плохі боярі. І мені, оце досаждає найбільше, що це ж русський наратив, що це ж на росіюшки, що цар хороший, боярі плохі. Я там, та коли ж ми переучимо наших людей? Але поки що є так, як є. Грубо кажучи, якби вибори відбулися завтра, Зеленський би на них виграв. Це стопудово. Зрозуміло. Але я думаю, що щось поміняється. Може помінятися, мусить помінятися. Трошки люди змінюються, але це наскільки поступово. І от що важливо? Важливо, щоб були інші канали інформації. Тому що якщо будемо ми сидіти в єдиному марафоні, то Зеленський буде... ще років там
30-40 президент. Ну, як Путін, принаймні. Так, а, пане Вікторе, а невже настільки от люди дивляться цей телемарафон? Ну, от, може, звичайно, я в своїй бульбашці живу і так далі. Ну, я, от, чесно, я не зустрічав людину, яка реально продовжує дивитися це телебачення. Тим більше, воно ж реально загниває. Якість продукту дуже низька з точки зору телека. Тобто, так, всі канали давно поробили свої, грубо кажучи, от у них є офіційна частина в телемарафоні, а є її канал, який там віщає. І люди, якщо там, умовно, хочуть дивитися 1+1, навіть вони це будуть дивитися не в теле, ну, ладно, 1+1 це я пожартував, з інші канали будуть дивитися в іншому місці. Я просто не розумію. Невже його вплив великий? Це ж реально каловище, нудне, отвратительне, з якимись абсолютно незрозумілими людьми, які сидять, якусь лажу несуть. Невже це люди дивляться, воно має досі такий великий вплив? Перше, що я вам скажу, що у нас трошки є така, таке, ну, таке поняття, абірація, неправильне приближення. Тобто, якщо ми з вами не дивимося єдині новини, то значить їх ніхто не дивиться. Це помилка. Насправді дивиться, і я дивився те ж саме соцдослідження Соцеса, да, що ну, десь до 40% людей, у яких воно ну, просто фоном десь, да, фоном десь, ну просто включено, якась тітонька там крише дітям салат там чи внукам, і воно фоном іде, да. І там оці всі поворознюки, блін, ну це і ось треш і жарт. Женя, як його, да. І вони всі, ну, тобто, ну, дивиться, до 40%. Ну, а що ж, якщо ми не дивимося, це не значить, що не дивиться ніхто. Але у мене є оптимізм, тому що все-таки з кожним, не то що роком, з кожним місяцем у них аудиторія зменшується. Угу. І це вже помітно. Це помітно, от уже, ну, грубо кажучи, з початку року у них аудиторія зменшилась на 11%. Це дуже добре. Показник, так. Да. І це тому, що ви кажете, що, блін, а що там дивиться, там же ж дебілізм. Блін. Дай Бог. Тому. Дай Бог. Так що, але у них же ж, у моїх зелених друзів, у них же ж багато ще ж є інших каналів, на які вони, ну, впливають там. Це в тому числі, от, ми ж з вами говоримо, да, на якомусь незалежному мовнику. Да. А у них багато є залежних, які від них залежать. Це факт. Це абсолютний факт. Ну що ж, дай Бог, щоб українці думали головою. Це питання не про те, чи любити там когось, чи не любити. Любіть, кого хочете, підтримуйте. Взагалі, я закликаю вас не любити політиків, хто б це не був. Сприймайте політиків як найманий персонал. І тоді у вас, і навчіться рахувати свої гроші. Мені здається, тоді ви до всіх політиків почнете ставитись зовсім по-іншому, шановні слухачі і глядачі. Дякую дуже за розмову пану Віктору Бобаренку, відомому українському публіцисту, викладачу, політтехнологу. Ну і дивіться, слухайте Радіо Київ надалі. Дякую вам за увагу. Почуємось.